Російська Федерація за останній час наклала вето на два проекти рішень. Перше – це щодо засудження проведення фіктивного референдуму по Криму. І другий – це щодо створення трибуналу по збитому літаку. І тут така риторика президента, вона повинна бути сигналом до всього цивілізованого світу. Абсолютно реакція Російської Федерації, яка заблокувала створення цього трибуналу, яка не хоче встановити істину в цій справі, не хоче з'ясувати, звідки був постріл, хто це зробив, повинно наштовхнути на світ, що вони можуть опинитися наступними. І риторика президента щодо обмеження застосування права вето, де це стосується порушення основоположних прав і свобод людини, де стосується масових вбивств, воно повинно бути 100% підтримано всім цивілізованим світом. А тиск на російську сторону, тиск на Володимира Путіна повинен отримати глобальний характер.